зразу, пані Іран! Зразу за ним його соратник по команді Алі Акбар! 135 кілограмів ваги, 185 сантиметрів на зріст. Чемпіон Чехії, надпотужний, 152-кілограмовий Лукаш Свобода, Чехія, Чеська Республіка. Друзі, суперники та колеги із Польщі, Роберт Цирус та Януш Квата. Давай, давай, давай. Януш, Януш, Януш. Поаплодуємо. Любить перебачити. Зустрічаєте оплесками нашого сусіда із Угорщини Ерена Чонді. І бурхливими оплесками давайте зустрічати наших українських богатирів, майстер спорту України з Чернівців Андрій Бурштин. Заслужений майстер спорту України з Маріуполя Олександр Лашин. І майстер спорту міжнародного класу із Києва Олексій Новіков. І також з радістю ми хочемо запросити на змагальний майданчик головного ініціатора, натхненника –